як це вимагає закон, яким би ви делегували свої повноваження представляти при створенні в загальних зборах, при створенні громади. Так вимагає закон. 25, 30, 10. Дивіться, яка вулиця від чисельності населення. Так, ви, громадський представник, бере по підписним листам ваші повноваження, які ви їм делегуєте. І це буде правовою підставою приймати участь їх, як ваших громадських представників. Оскільки всього ринку ми не можемо фізично зібрати, то будуть 50 плюс 1, які представляють громадські представники. Це можуть бути ті люди, які сьогодні зареєструвалися, в нас є ці листи, так? Можуть бути інші люди, але ще повинні бути довірені особи, яким ви довіряєте, чесні люди, які зарекомендували себе. Так? Хто за цю пропозицію, щоб провести вуличні зібрання з метою обрання громадських представників для проведення загальних зборів по створенню територіальної громади? Прошу голосувати підняттям руки. Хто за? Сільна комісія, будь ласка. Сільна комісія, фіксуємо. Давайте, хто проти? Хто проти, будь ласка. Будь ласка, хто проти? Немає проти. Хто утримався? Хто утримався, фіксуємо. Хто утримався? Ще одне, будь ласка, у нас є доповнення від Римі Білозерківської, буквально на одну хвилину. Ну, а як? Значить, я вибачаюсь, але коли ви будете збирати підписні листи, я вас дуже прошу, от ми дівчаткам скинемо законодавство України, яке говорить про те, що не є персональними даними, ваші паспортні дані, коли ви приймаєте участь як власники національного багатства, бо ми власники одної території, одного національного багатства. І там, де ви виступаєте як власники національного багатства, ваші паспортні дані не є персональними даними. Так написано в законі про персональні дані. Коли йдеться за власників комунального державного майна, то цей закон про персональні дані не стосується. Не бійтесь писати свої паспортні дані, а дівчата хай не бояться збирати їх. Це дякую. Добре, дякую. Правильно сказала і магістр Інна Білоцерківська. Коли ми субсидії оформляємо, все даємо. І коди, і середній заробіток, все відомо. І ми не боїмося, що хтось використає. А коли ми хочемо захистити свою землю, то чомусь бояться. А я в цьому впевнився, коли збирав у серпні, ми подавали прокуратуру, збирали підписи. Далеко не всі. Всі очікували, а вдруг хто кого, чи Анатолій Михайлович, чи ви будете головою, непонятно. Люди побаювалися, так що, але не бійтесь, за нами закон, ми діємо в правовому полі, так що, будь ласка, ми зафіксували це положення. Рухаємося далі, у нас є представник від Петропавлівської Борщагівки, який вже цей шлях пройшов, в якого є більший досвід по створенню територіальної громади. Він коротко скаже, будь ласка, Володимир Парханюк, Петропавлівська Борщагівка. Добрий день, вже ближче мікрофон. Я дуже радий бути у вас на зборах. Хочу сказати, що я в вашій ініціативній групі завідую хорошою завістю, що ви все-таки прийшли і зрозуміли, в чому суть в цьому житті, що дійсно ви є власниками національного багатства. Створивши територіальну громаду, ви будете мати абсолютно все. Спочатку чиновники, так як у нас було, забирають одну ділянку, потім іншу, потім слідуючу, всі землі абсолютно. Причому не питаючи вас, не питаючи нікого, а ви є дійсно власниками, про що сказали переді мною оратори. Це все правда, це все записано в Конституції. У вас є тільки 4 обов'язки. Перший обов'язок – захищати свою державу Україна. Другий обов'язок – це платити податки, зберігати свою культурну і національну спадщину і зобов'язані дотримуватись Конституції України. Ці всі обов'язки ви виконуєте з честю. А прав, так як я казав прокурору області не так давно, скажімо тиждень назад, дуже багато. Я кажу перечислити, він каже, не треба. Я зрозумів, що ви знаєте Конституцію. То я вам хочу сказати, всі права на вашій стороні. І те, що всі сказали, я нічого нового не хочу доповнювати. Єдине, сказала тільки що Рима Білоцерківська, що потрібно паспортні дані, щоб ви собі розуміли. Паспортні дані тільки серію і номер паспорта. Не треба більш нічого в підписних листах.
коли ви це, якщо хтось думає, що хтось з цим скористається, ви знаєте, ви заходите в будь-яку інстанцію, яка незаконно утворена, яка в підвішеному стані, і у вас завжди беруть. В пенсійний фонд заходите, на роботі, значить, та в банк заходите, ви завжди даєте і код, і серію номер паспорта, тим більше робите ксерокопію, і так далі. В паспортний стіл заходите, робите закордонний паспорт, теж так само. Так що я вам хочу сказати, це не є, будемо говорити, тою інформацією, яка недоступна. Вона доступна сьогодні всім. І я хотів би сказати, що те, що у нас відбувається, я не хотів би, щоб у вас воно відбулося. Коли в нас взяли, вирізали 3 гектари лісу і почали забудову, так само люди вийшли. Тим більше в нас теж проводили загальні збори. Коли ми почали шукати правду, ми її знайшли в тому, що у них дійсно абсолютно нічого немає. Дійшли до того, що сам сільський голова своїм рішенням в зговорі із секретарем сільської ради приймає рішення, виділяє собі 90 сотих землі на вулиці Великій Кільцевій в районі Електронмашу, сьогоднішній магазин Ашан, для будівництва багатоповерхівок. Значить, порушене кримінальне провадження. І ви, скажімо так, прокуратура, вона виступила від імені територіальної громади як обвинувачувач. На сьогоднішній день, ще поки не вручена підозра про злочин, але буде вручена, я думаю, що на цьому тижні. Тому що у прокурора нема. На сьогоднішній день, коли я заходжу до прокурора Києво-Святошинського району, я його питаю. До секретаря спитав, говорю, він в себе? Вона каже, ні. Я говорю, так що, він на роботу не ходить? Ні, ходить. Говорю, а хто в нього? А там той. Я заходжу, говорю, в тебе рівно хвилина. Говорю, в мене часу немає. Ти, говорю, мене зрозумів? Він каже, да. Через хвилину він виходить, каже, я вас приймаю. Він все абсолютно слухає, то я вам хочу сказати. На сьогоднішній день і він проснувся, він зрозумів, що в нього нема виходу. Так само прокуратури утворені. Він розуміє, що якщо народ сьогодні нагонить його, так само всі органи виконавчі. Ну, а далі що я хочу сказати? Бажаю вам успіху в тому, щоб у вас все вийшло, і щоб ви знали, що ви власники, ви самі головні на цій землі, в своєму селі. Все, що ви скажете, у вас є ваше рішення головне, рішення прямої дії. Дай Бог, щоб у вас це вийшло. Дякую. Шановні, у своїй доповіді Володимир Парханюк затронув за захисників вітчизни. Завтра, до речі, користуючись нагодою, завтра День Збройних Сил України. Так? Давайте поздоровимо наших захисників, які зараз, можливо, в гірших умовах, ніж ми з вами знаходяться в АТО. Так? Побажаємо, здоров'я, щоб вони на славу України захищали нас. Так? Це, до речі. Тепер стосовно ініціативної групи. Я вже казав, що ми вже десятки звернень написали. Зокрема, тільки до сільської ради ми написали 4 запити. Треба віддати належне, нам чітко в встановлені сроки сільська рада працює, добре в тому плані, нам дали аргументовані відповіді. Але не дали відповіді конкретно, все-таки, хто голосував за відведення цих ділянок, чому не було обговорення публічно земель цих, так? Чому порушено правовий режим власності, в територіальні громади відібрали чималий шмат землі, так? Тепер ми чуємо іншу риторику, що для чого нам ці 6 гектарів, які генпланом передбачені були, для школи, для дитячого садка, для культурно-розважального центру, молоді нема де діти, клубу в нас немає, немає ні поліклініки, в нас немає стаціонару, це мечта поета, щоб був у нас своя амбулаторія стаціонару хоча б на 20 ліжок, так? Цього немає. Натомість пропонують, може, це й кращий вихід, щоб дітки дишали лісовим повітрям. Нас за школою на футбольному полі пропонують взяти у лісництво в оренду на 49 років. Шановні, для чого брати в оренду, коли у нас є вже 6 гектарів, які генпланом передбачені для школи? Іншу риторику ми чули від Анатолія Михайловича в червні місяці, коли питання вирішилось обговорення до вступу Гостомель, приєднання до територіальної громади Гостомеля. Нам казали, для чого в Горіті школа? Там є школа, будь ласка, там є лікарня, там все є.
Але звучали інші голоси. Школа переповнена по 40 учнів, в лікарні нема профільних фахівців. Нащо нам Гостомель, коли ми можемо... Горенка є самоздатним населеним пунктом, яка може заробляти гроші, будувати може. Так, да, на школу в нас не хватить. Але вибачайте, ми коли будемо громади, ми можемо звернутися і більш високостоячі організації, в тому числі міжнародні. Та у всьому світі, от я запрошував, жаль, немає Діму Тимківа з Івано-Франківщини, у них громада в селі Долина, вони звертаються в Словенію, Чехію, Польщу їм допомагають. Вибачайте, для Європи, він мені каже, мільйон євро – це рачкнуть, а для Горенки – це школа пошти. Це перший етап будівництва школи. Так? То зрозумійте, що ми не одні, звичайно, ні район, ні область не може побудувати в Горенці школу. Вона вже давно наболіла. Я ще був депутатом в 2002 році в районній раді, подав пропозиції, план заходів. Тоді бюджет району Бумкуці складав 38 мільйонів гривень, а школа коштувала тоді 40-50 мільйонів. Мог район своїми силами, не міг побудувати, треба від держави було вимагати. Зараз в рамках децентралізації нам держава каже, беріть у себе, у вас є земля, у вас, на якій ви можете комунальні підприємства відкривати, заробляти гроші. У передвиборчій листівці, програмі я писав, що тільки окремі там пункти, це не все, що ми можемо зробити. Але ми можемо створювати підприємства, які заробляти будуть бюджет гроші, так, бюджетоутворюючі. Так, да, не металургійний комбінат, але ми можемо, ці багато підприємців хочуть працювати в Горенці під Києвом. Так. І цю землю, яку роздали, тут можна було збудувати не тільки соціального значення об'єкти, а можливо віддати в оренду. В оренду, саме в оренду. Ніхто в світі не продає землю, бо вона безцінна. Хай беруть в оренду, користуються і платять до віку нам гроші. Ми про це вже говорили, хто читав цю листівку, я не буду довго розповсюджувати. Так? Тепер наступне, значить, школа, зрозуміло, що школу, поки громада не візьме в свої руки, вона ніколи не буде побудована. Анатолій Михайлович, легко було намалювати картинку красиву про школу, так, але легко, як говориться, швидко сказка сказується, де не швидко, вже не три голови обіцяли нам побудувати школу, і, як бачите, возі нині там, так. Кошти, де вишукати кошти? Оця ділянка 6 гектарів, це 40 мільйонів гривень по нинішнім цінам, так. От і рахуйте. Будь ласка, нам ще є бажаючі виступити. Добрий день. Я експерт, я архітектор. Мене попросили перевірити документи по школі, ну, по цій території. Значить, був розроблений генплан на територію вашого поселка. По нормам здесь должна быть сделана школа. Значить, по документам должны были пройти слухания. Слухания прошли с очень маленьким количеством людей. То есть было кулуарно принято, не было слуханий, как положено, с подписями жителей, подписями людей. Этого не состоялось. Но он был сделан, генплан. Через какое-то время лично ваш глава дал указание убрать эту школу с этого места, а здесь сделать участки. Значит, по нормам, это не должно быть. Второе, значит, проектным институтом был разработан проект, и они перенесли школу на какое-то старое место, с этого места. Значит, был выпущен новый проект без вашего согласия, что является незаконным. Более того, земельное управление... Управление по земле начало выдавать участки и уменьшило территорию проезда, изменило еще раз, сделало большее количество участков, чем разрабатывали проектанты. То есть с самого начала вас дурят. В соответствии с Конституцией, статья 5, там написано, что единственным гарантом суверенитета и носителем власти является народ. То есть мы все с вами. Две минуты. Значит, есть одна вещь. Вы решаете. Все, что говорила Рима и говорили предыдущие, это все правда. Вы решаете, что здесь строить. Законно это или незаконно. Власть конкретно пришла, сделала незаконные действия, обманывая вас, не рассказывая вам, что она делает, не отчитываясь вам,
Они грабят вас и вашу территорию. Должна быть школа, это должны быть должно быть ваше решение. Как эксперт я подтверждаю, что здесь незаконное принятие властью незаконных решений. Пожалуйста, зараз ще у нас один виступаючий, буквально на 2 хвилинки, коротко, шановні, тому що...